4 закордонних паспорти. Це ж я знаю. А я ж стараюсь. Я ж пишу це все. Треба ж читати. Сусідня і картопляники. Все. Так, я буду їх так називати. Інформація, яку містить закордонний паспорт, ви можете знайти в нашому безкоштовному гайді по закордонному паспорту. Всім рекомендую це робити заздалегідь. І чому? Розказую далі. Привіт! Вітаю всіх на каналі «За кавою з Любанею». І сьогодні ці документи тут не просто так, тому що поговоримо ми саме про закордонні паспорти. Це є основний документ для виїзду за кордон і потрібен він абсолютно всім, від самих маленьких немовляточок до старших людей. Здавалось би, такий простий документ, але чомусь з ним завжди дуже багато запитань. Просто починаючи від того, який, на скільки років, скільки він діє, коли його термін закінчення, питань завжди мільйон. Більше того, ще до 2020 року я навіть отримувала запитання, а в Болгарію, щоб поїхати за кордонний паспорт, потрібен? Так, потрібен. Я не сміюся абсолютно з таких запитань. Я завжди казала, що краще запитати і знати, ніж не запитати і потім мати з того проблему. Паспорт нам потрібен обов'язково для виїзду за межі України. Куди нам не потрібен був обов'язково закордонний паспорт до 2014 року, наголошую, 14-го, це сусідня і картопляники. Все. Так, я буду їх так називати. Чому? Тому що це пострадянські країни, які дозволяли. Грузія, до речі. На сьогодні маємо лише закордонний паспорт. Туреччина приймає ще по ID-карткам. Отож, погнали. Значить, в мене тут лежить 4 закордонних паспорти. Розкажу вам невеличку історію про них. Перший – це закордонний паспорт. Видавали їх, якщо не помиляюся, до 2015 чи 2014 року, вони були такі червоненькі. Це були паспорти, в які ще вклеювали і вписували діток. У мене тут є дані моєї доньки, її фотографія. Я так прикрию, бо вона не дуже любить, щоб я її показувала. Цей паспорт з дирочками, як можете побачити, це означає, що він анульований. Я його анулювала, але не віддала, тому що це такі для мене... Хтось колекціонує марки, хтось колекціонує нижню білизну, я колекціоную закордонні паспорти. Їх вже немає, таких паспортів, не виготовляють, тому що на зміну їм прийшли, покажу свій, закордонні паспорти з чіпом. Тобто це біометричні закордонні паспорти, які дали вам право виїзду до країн ЄС без візи. Що теж нам дуже впростило життя. Що з основного наголошу? Перше, що до закордонного паспорту потрібно купити, це обкладинка. І обов'язкова умова, щоб вона була ось отак легко виймалася. Тому що де б ви не проходили кордони, вам завжди потрібно буде його достати і віддати без обкладинки. Якщо у вас обкладинка буде силіконова, яка має властивість прилипати до документу, ви можете просто зіпсувати собі документ. Тому екошкіра, шкіра – це ваше все. І головне, щоб всередині ось тут вона була ось така от м'якенька. Значить, паспорт робимо з народження. І, до речі, бачила колись в міграційній службі, як фотографують маленьких немовляток. Їх можна фотографувати як в фотосалоні, дозволяється принести фотокартку, так і фотографують безпосередньо вже там. І, чесно вам скажу, певно, для того фотографа, який їх фотографує, треба, я не знаю, що він робить, там вони і пригають над ними, і матлахають іграшками. Все, щоб дитинка зловити той кадр, один єдинюсічкий, де вона хоч якось дивиться. Коли мені приносять ці закордонні паспорти, це...
суцільна мелатація. Дітки, вони такі всі, такі. А потім, коли вони, якби дитячий паспорт видається на 4 роки, і через 4 роки приходить ця дитинка, там вже не 3 рочки, до прикладу, да? Ти відкриваєш паспорт, там така божечко, манюсько, тут вже така якби доросла дитинка, але є такий момент. І це є основна відмінність між дитячим і дорослим закордонним паспортом. Дитячий видається на 4 роки, закордонний на 10. І тепер такий момент, на який дуже потрібно звертати увагу, це строк дії паспорту. Здавалось би, видали нам його, маємо ми там, в нас там до 16 вересня 16-го року дійсний все там. А тут баха, виявляється, він за півроку вже не дійсний. Тому що є деякі країни, які дозволяють в'їзд по такому паспорту за умови, що до кінця дії його ще 180 днів. А інформація, яку містить закордонний паспорт, ви можете знайти в нашому безкоштовному гайді по закордонному паспорту. Для цього потрібно підписатися на наш інстаграм, посилання є в описі, і написати мені просто в особисті повідомлення «Хочу гайд по закордонному паспорту». Я надішлю, це реально крута штука, я його оновлюю періодично зі змінами. Ви завжди маєте актуальну інформацію про те, де виготовляють, як, за якими посиланнями перевірити можна закордонний паспорт, його строк дії, записатися на подачу, оплатити, абсолютно все, що вам необхідно. Підсунулась до комп'ютера назад. Все, ушла. Бо ж не бачу я! Треба якесь збільшення 200, це... Да. До речі, є така штука, коли довго сидиш в телефоні, береш ноут, та починаєш на ньому розтягувати. Мене так вдома мої дивляться. Так. Які документи потрібні для виготовлення закордонного паспорту, також знайдете в цьому безкоштовному гайді. Основне. Що хочу наголосити. От у вас вже був один закордонний паспорт, так як в мене. Потім ви зробили новий закордонний паспорт. Якщо ви вирішили старий собі залишити, ви ні в якому разі його не викидаєте. Це є документ. Так, він закінчився термін дії, він є анульованим, але це є документ. І викидати його не можна, тому що в майбутньому, якщо десь будуть перевіряти, буде видно, що він у вас не зданий, а це можна перевірити, і у вас його можуть запросити. Деякі консульства вимагають при подачі подати всі закордонні паспорти. Якщо ви зберігаєте, то ви їх зберігаєте завжди. Якщо він вам більше не потрібний, ви просто звертаєтеся в Державну міграційну службу і кажете, я хочу здати закордонний паспорт. Вони ставлять відмітку про те, що документ зданий, і тоді у вас не буде ніяких проблем. В старих книжечках українського паспорту там є відмітки. І там написано «здано» або просто «анульовано». І раніше по цьому можна було побачити, є у вас ще один паспорт чи ні. Зараз, оскільки це ID-карта, це все в електронному варіанті, вони пов'язані, і це все дуже-дуже гарно прослідковується. Ні в якому разі не викидаємо. Другий момент, про який в мене запитують дуже часто. В мене два закордонних паспорти. Та я така мажоріха. У мене їх два і два діючих. Так, але в мене один біометричний. Один небіометричний. Так сталося, що спочатку я зробила небіометричний, потім буквально там, через пару років я зробила ще біометричний. І так вони два діючих. І я маю право подорожувати що по одному, що по іншому. Яким чином я вибираю паспорт? Якщо це країна, яка не вимагає біометрику, відповідно я беру небіометричний. Якщо країна, яка вимагає біометрику, відповідно, тоді я вибираю інший. Але ви не можете поїхати в одну подорож, використовуючи. Ага, значить так, до Польщі їду по біометричному, тому що нам туди потрібен, щоб не відкривати візу. Далі я буду летіти в Єгипет, там проходить і звичайний, в принципі, паспорт, то Єгипет забронює на цей і квитки на цей. Ні, так не можна. Ви маєте всю подорож їхати з одним паспортом. Туди і назад. Це є обов'язкова умова. Вам мають повне право просто тоді відмовити. Є ситуації двох закордонних паспортів під назвою віза. Зараз досить таки поширена практика відкриття канадської візи, так? Або, до прикладу, раніше, коли відкривали американську, вона відкривалася на 10 років. І якщо у вашого паспорта строк дії був менший, ніж 10, ну, у нас взагалі максимум 10, так? А ви там через 3 роки пішли відкривати, то тоді ви не здаєте старий паспорт з візою. Тобто в старому у вас віза, а подорожуєте ви вже скрізь по новому паспорту. Тобто квиток купуєте на новий паспорт, готель бронюєте на новий паспорт, але візу возите в старому. Ви його не анульовуєте, не здаєте, ви його зберігаєте стільки часу, скільки то потрібно.
Строки виготовлення. Я знаю, що через рік вже ця інформація буде не така актуальна, ми тоді його все перезнімемо, але до повномасштабного вторгнення строки виготовлення були до місяця. Це був звичайний, і за 3 дні, і навіть інколи за 1 день робили терміновий закордонний паспорт. Зараз трішки помінялася ситуація. Це залежить і від наявності світла до певного часу, і до об'ємів, і до обстрілів, до сирен і всього решта. То зараз терміновий паспорт – це до 3 неділь виготовляється, звичайний – до 2 місяців. Через те теж потрібно це враховувати під час подачі. Проблем з подачею зараз, в принципі, немає, тобто можна вільно піти або в порядку живої черги, або записатися на сайті Державної міграційної служби і оформити собі закордонний паспорт. Всім рекомендую це робити заздалегідь. І чому? Розказую далі. На початку повномасштабного вторгнення в нас була така опція від нашої держави – це продовжений закордонний паспорт і вклейка дітей в закордонний паспорт батьків. Ця практика була в нас до 2000, якщо не помиляюсь, 2014 року. Дітей вписували і вклеювали в паспорт батьків, ось так, як в мене ось тут я вам показувала. Да? Фотографія дитинки була, а тут дані. І якби в зв'язку з тим, що не могли робити нові документи, значить, нам зробили таку опцію, і це було дуже круто, і навіть по свідоцтвам про народження могли вивезти діток з України. Але не забуваємо, що це була тимчасова опція, і вона рано чи пізно може в будь-який момент просто скажуть «стоп» і все. Значить, продовжений закордонний паспорт батьків – це ще півбіди, скажімо так, але вклеєні діти в паспорт батьків – можуть в будь-який момент це відмінити, і ви з дитиною не зможете виїхати. Також не забуваємо, що це є документ для України в першу чергу. Та? Тобто наша митниця вас випустить. Але чи впустить вас країна, куди ви прямуєте? Це є вже зовсім друге запитання, і мають право відмовити. Також мають право відмовити авіакомпанії. Не всі авіакомпанії приймають такі паспорти, а продовжені в дітей, які вписані в паспорт батьків. Тобто, якщо у вас строк дії паспорта дійсний, та, там, йому там ще 8 років, до прикладу, і у вас вклеєна або вписана дитина в паспорт, ви можете летіти з цим паспортом, він у вас дійсний. Але ваша дитина, яка туди вписана, її можуть відмовити в подорожі. Ну і відповідно вже тоді і ви не поїдете. Це я чому наголошую, тому що дуже багато хто зараз використовує ці документи, і вони думають, що це доки аж не закінчиться отой строк, що там вказано. Там, до прикладу, в 2022-му вам продовжили ще на 5 років, до 2027-го. Його можуть закінчити завтра, можуть через місяць. І я більше того скажу, вам не скажуть про це за 2 місяці, і у вас ще буде купа часу, щоб виготовити новий документ. Про це от сьогодні сказали, через 3 дні ввели, і все, робіть, що хочете. Тож, задумайтесь, ті, хто планують подорожі, є час зараз, є можливість, є без всякого поспіху це все зробити, оформити. Зробіть. Я вас просто благаю вас, зробіть. Хочу вам розказати про нашу послугу, яка є, певно, тільки в нашому агентстві. Я не знаю, ні в кого, в принципі, більше не чула. А послуга називається «Паспорт-контрол». Що вона під собою мається на увазі? Якщо ви хоч раз скористувалися нашою послугами, неважливо, це може бути автострахування, страхування, авіаквитки, покупка автобусного туру, авіатуру, просто автобусних квитків, ЖД, неважливо, де використовується закордонний паспорт. От ви у нас придбали, до прикладу, тур. І ми вже маємо дані вашого закордонного паспорта. Десь приблизно за 7 місяців до закінчення терміну дії цього документу ми вам напишемо повідомлення про те, що у вас скоро закінчиться термін дії документу і потрібно виготовити новий. Тобто у вас буде в запасі більше, ніж півроку для того, щоб піти, спокійно зробити і оформити. Але не всі це роблять, я вам більше того скажу. Я інколи пишу, там, що у вас закінчиться термін дії закордонного паспорта, в основному це дитячий, та, швидко закінчується. Вони такі, да, дякуємо, все, дякуємо. І потім приходять такі там десь через пару місяців, ми там хочемо купити тури і все решта. Я заходжу в переписку з туристами, дивлюсь, що я відправляла їм це повідомлення. Я кажу, а ви паспорта дітям зробили? І тут таке. Та-да-да-да. І такі, йо-майо. Каже, а ви ж нам писали? Кажу, так, я вам писала.
Ця послуга доступна не лише для наших туристів, вона доступна абсолютно для всіх бажаючих. Єдине, що якщо ви скористувалися нашими послугами, це безкоштовно, тобто автоматично. Якщо ж ви хочете, щоб ми просто взяли ваш паспорт на контроль, ця послуга коштує всього-навсього 100 гривень. Тобто 100 гривень за 10 років, я рахую, що це невеликі кошти, але ви знаєте, що це той документ, який вам не потрібно контролювати, його контролюють за вас. Що ж робити, якщо у вас з'їжджені вже всі сторіночки в паспорті? От ви вже стільки не подорожували, вже все з'їздили, а строк дії паспорта не закінчився. Тоді ситуація така, або ми його залишаємо собі на пам'ять з усіма подорожами, або здаємо в паспортний стіл. До речі, ще таке наголошу. Я більше то скажу. Я інколи розповідаю і ще згадую більше, Якщо у вас дуже велика карта ваших подорожей, багато штампів, віз і так далі, обов'язково зніміть собі копію документа, якщо ви плануєте його здавати. Нехай у вас буде ця інформація. Дуже часто на роботі, хто працює, потрібно подавати, коли, куди ви виїжджали. Комусь просто для себе, комусь ще для якихось цілей, обов'язково або знімайте копію, або фотокопію робіть, або просто залиште собі цей документ і все. Дуже зручно так зберігати, а то ці копії вони завжди десь покладеш, 300 разів потім починаєш, як не ножки стула перев'язувати нитками, то там гадати на місяць, щоб десь той паспорт, десь ті копії з'явилися і достати їх. Причому знайдеш ти їх тоді, коли вже їх вообще не треба буде. Вже ти перериєш все на світі, а потім знайдеш, коли воно вже не потрібно буде. І на завершення додам, що в описі до цього відео знайдете. Ну що за люди? Що це таке оце? Що не бачать, що ми знімаємо? Літають вони, льотають. Перегородити центр просто, покласти лежачого поліцейського, ніхто не буде їздити. І в завершення відео хочу додати, що посилання на наші сторінки є в описі під цим відео. Коли будете туди спускатись, там вподобайку не забудьте поставити. Також не забудьте підписатися, щоб не пропускати наступні корисні наші випуски. В описі під відео я також залишу. Я хочу, щоб заходили і читали. Бо то ж бляха-муха, поки не тицнеш пальцем, от то гляньте, ніхто ж це не робить. Це ж я знаю. А я ж стараюсь. Я ж пишу це все. Треба ж читати. Виступ на Лігі сміха, і там є ця команда Загорецька Людмила Степанівна. Там де два чувачка, таких три навіть. І він дуже вийшов і на сцену і каже, значить так, ви знаєте, гумор є ось такий, А потім такий повертається до судді, каже, судді, ви мене слухаєте? Бо каже, я то, в принципі, це знаю. Так само і тут хочеться сказати, я кому це розказую? Бо я ж то це знаю. Закордонний паспорт потрібен завжди. Контроль за ним потрібен завжди, як і за будь-яким документом. Ми вам з радістю допоможемо, якщо вам це потрібно. В описі до цього відео ви завжди знайдете посилання на наші сторінки, де зможете задати додаткові запитання, які вас цікавлять. Я з радістю надам на них відповідь. Отож, не забудь підписатись, поставити вподобайку. Можна і щось прокоментувати, я не проти, можна коментувати. І буду вас чекати на наступну чашечку за кавою з Любанею.